Стук, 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 дятел дзьоба кору, і цей ритм танцює, пливе. Де-не-де паперовими стрічками в ніч Різдво. Снігом, снігом через ліс неквапливо повзе юнак. Подаю йому знак, бо в дитинстві читав, що таким має бути лише Новий рік. Що ти нам приволік в торбинці виночі війну? Може щастя шматок, а може якусь дивину? Я ніяк не збагну, чому я не кликав богів допомогу. Ау, ау, ау. Цок, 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 цокотить копитами час, і до мене вертаються сни. І смола молодої сосни напіває, воркочучи ніжно до тітки сови. До тітки сови. Знаєш, сонце годує всіх, всі чекають на нього, а ти день за днем зустрічаєш у дуплах і навіть не маєш бажання проміння знайти. Світла ніж ріже зір, і чи є моя в тому вина? Що мій день ваша ніч, а тепло мій приносить луна. Он іще одна птаха здала, склала крила, до сонця летіла, а там же нічого нема. Дик-дик-дик, серце карбує кроки невпинно до щастя іде. Всіх чекає одне, лише б знати, коли підстелити під себе соломку іде. Ку-клукс-клан, на старт внимание плі, полку безіменних солдат. Будем тиждень підряд ми з'являтися в сні безтілесні, ясні, як пісні. Наші боги ніяк не врахують цю дивну мить, коли вже майже все, але дик-дик у грудях тремтить, і життя все за хвиль пролетить. Так невже щастя мить і не варта того, щоб до неї дожити?